Сам на сам залишилася зі своєю проблемою і мешканці будинку номер 5А по вулиці Юрія Гойди. Тут під час дощі вже традиційно вода в під'їзді стікає аж на перший поверх. Ну, триває тоді, коли сильний дощ. В тому році було два рази, коли була злива. Потім почалася зима, випав сніг. Ну, і ми думали, проблему рішили ремонтники, бо ми писали заяви. Ну, дощу не було, так проблеми не було. Зараз знову почалися зливи і таке саме. Це вже, напевне, третій раз в цьому році так сильно нас заливає. Під час дощу по стінах, у кімнаті та коридорі рікою лється вода. І це при тому, що жінка проживає на четвертому поверсі. Важко уявити, що відбувається у квартирі на п'ятому, де господарі наразі відсутні. Заливає постійно. Це вже, напевне, третій чи четвертий раз затопило. А дуже небезпечно, мені здається, то, що в мене з люстри вода тече. Вчора, напевне, 5 вітер води вилили з люстри. Квартира, з розеток, всюди вода тече. Наразі жінка, так само, як і її сусіди, залишилася без світла. Каже, що через те, що у під'їзді заливає лічильники, боїться навіть їх вмикати, щоб не спричинити ще й пожежно-безпечну ситуацію. Останній раз через дощ світла в її квартирі не було 3 тижні. В тому році більше як 3 тижні не було світла, поки не висохла вся вода. Тут сказали, десь там вона зібралася між цими перегородками, між 5-м і 4-м поверхом. А вся проблема в тому, що коли сильний дощ, топить там на горищі, на даху зверху, і щось там в них не працює. Жінка каже, що скоріше за все несправна на даху зливна система, яка постійно забивається, а тому затоплює квартири. Спеціалістів, які могли б вирішити це питання, серед сусідів немає, а от аварійна служба час від часу приїздить, прочищає трубу, розводить руками і їде, каже пані Марія. Відповідно, як тільки починається дощ, її квартиру знов заливає. Мешканці будинку вже неодноразово писали звернення та жодної реакції не отримали. Ну, писали заяви, напевне, 3 рази. От в мене є копія заяви і 5 червня, сусід з 5-го поверху, і ми писали в понеділок. Якось так ніхто нічого не робить. Вчора жінки мої давали звернення, чи Маша давала, там на сусіди давали, ну, ніякого результату немає на що цього. Пан Микола взагалі після дощу не може закрити вхідні двері. Вода пішла під низ, по порогам вниз і підняла повністю поріг. Ось ця двері не відкривається. Люди рахують збитки та змушені проживати у постійній вологості. А найстрашніше для них – це прогноз погоди, який віщує, що дощ триватиме ще близько тижня. Мешканці втомилися звертатись до чиновників та жити у жахливих умовах. Кажуть, не розуміють, за що платять кошти на утримання будинків та чому ті, хто мав би дбати про благоустрій, забувають про це. Цього будинку в списку тих, де мали б робити капітальний ремонт, наразі немає.